Григорію, люди кажуть, в Ірані прильоти. Запам'ятай, Олександре, це у нас прильоти, а в Ірані – зальоти. А в чому різниця? Бо коли до нас прилетіло, то всі питали, за що? А тут всі знають, за що. За їхні шахеди? За любов до Росії. Любов до Росії – це жахливий зальот. І хто б Росію не взлюбив, за цей зальот їм обов'язково залетить. Офігенно, Григорію. А то, Олександре.